Вимощена бруківкою паркова доріжка – єдиний фрагмент великої транспортної артерії між двома промисловими центрами Олександрівська, що залишився до наших днів, розповів знімальній групі Суспільного запорізький краєзнавець Роман Акбаш, один із авторів звернення до міської влади щодо збереження бруківки. За його словами, дорогу, вочевидь, проклали більше 100 років тому, десь наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Сьогодні вона є природним продовженням Айнлакської вулиці Запоріжжя, яка веде до Дніпровського узбережжя. Це була дорога, що вела від столиці тодішньої меноніцької колонії Хортиця, нині Верхня Хортиця, до одного з промислових центрів Олександрівська – колонії Айнлаге. У народі його називали просто Кічкасом. Коли звели Дніпро-ГЕС, він пішов під воду. По цій бруківці рухався великий транспортний потік і перетинав Дніпро по Кічкаському мосту. До речі, у 20-х роках один із заводів Кічкаса випустив перший в Україні трактор «Запорожець». За словами Романа Акбаша, під час прогулянки цією бруківкою запоріжці можуть у буквальному сенсі доторкнутися до історії нашого краю. А встановлені вздовж доріжки стенди нададуть їм необхідну інформацію про минулі часи. За бажання та фінансових можливостей цю бруківку можна почистити і залишити її хоча б фрагмент, адже зрозуміло, що до Верхньої Хортиці вже її не відновиш. Крім того, краєзнавець Артем Бородін ініціював встановлення на цій дорозі інформаційних стендів. Це дуже гарна ідея. І дорога, і стенди, встановлені на ній, будуть нагадувати про незаслужено забутий період в історії нашого краю. Думки краєзнавця поділяють місцеві жителі. Поставити тут інформаційні щити і розмістити на них історичні матеріали про стару дорогу. І, можливо, тоді звернуть увагу і на наш парк, і почнуть його відновлювати. Загалом парк енергетиків – це історичний куточок у Запоріжжі, що пам'ятає події різних років – від середньовіччя і до наших днів. Але зараз він виглядає занедбаним і потребує масштабної реконструкції, підкреслив Роман Акбаш. 50-60 років тому тут була розвинена інфраструктура – танцювальний майданчик, фонтани, гойдалки, атракціони. А ось так зараз виглядає літній кінотеатр. Від численних лавок для глядачів залишились тільки бетонні стовпчики. Стрілецький полігон, автодром чи боксерський ринг. Місцеві жителі висувають різні версії щодо того, що тут було раніше. Між тим, споруда не стара, новітніх часів, але має ось такий непривабливий вигляд. Тут дуже затишно, але все занедбане. Хотілося б, щоб хтось, можливо, підприємці чи заводи взяли шефство над цим парком і реконструювали його. Облаштували пішохідні доріжки, ігрові майданчики для дітей, велодоріжки, адже ми з родиною сюди часто приїжджаємо на велосипедах. Фонтан зовсім зруйнувався, його теж треба відновити. А це історичне місце. У 50-х роках біля цього фонтану знімався фрагмент фільму «Весна на Зарічній вулиці». Саме тут головний герой фільму вперше поцілував вчительку, в яку закохався. Тетяна Сергійовна. І сьогодні у парк приходять відпочивати містяни, котрі взяли участь у зйомках фільму «Весна на Зарічній вулиці». Рагіса Парубець пригадує фрагменти кінострічки, відзняті на танцмайданчику. Було свято. І ми на цьому святі з чоловіком танцювали. І дуже-дуже добре сподобалося всім, як ми танцюємо. І ми тоді отримали по 3 рубля. Ми брали по 5 копійок пирожок і 30 копійок, по-моєму, танці були. Заходили ще на танці, танцювали, і це у нас так ми відпочивали. Голова Дніпровської районної адміністрації Віталій Змієнко повідомив журналістам Суспільного, що балансоутримувачі парку енергетиків, комунальне підприємство «Титан» та департамент інфраструктури і благоустрою Запорізької міської ради. А відтак звернення від краєзнавців переслали саме у ці структури, тож чекають відповіді від місцевої влади. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.